Любов Олексіївна живе в Чорнобаївці з 1973 року. Тут пережила і російську окупацію. Каже, радіє звільненню села і приємно вражена приїздом волонтерів. Я допомогу отримала, щиро дякую. Я не брала ніякої допомоги за весь період окупації. Не тримала в руках російського рубля і щаслива від цього, що я дочекалася наших, що я дочекалася визволення, дожила до цього. До 90 продуктових наборів вагою близько 10 кілограмів кожен, хліб, воду, 4 мішки теплого одягу та набори з побутовою хімією для чорнобаївців і жителів прилеглих сіл привезли миколаївські волонтери ФОЮАХ. Окрім цього, миколаївці доставили в місцевий розплідник 5 пачок корму для собак. 2 по 15 кілограмів, 2 по 12 кілограмів і один вагою 9 кілограмів корму для котів та заспокійливе для дрібних тварин. Привезли корма, допомогу питомнику Біглі, який знаходиться в Чорнобаївці, який з перших днів під обстрілом, тут велике кількість животних. Вот. Дорога сложная, но мы очень рады, что у нас получилось помочь сохранить породное поголовье. Офіційно розплідник вже працює 9 років. У ньому перебуває 36 собак, серед яких 28 біглі та 8 спаніелів. Это фактически вторая гуманитарка нам, и которые одну, несколько гуманитарок потеряли в Васильевке, которые лично шли нам передавались. Ну, держались, посохранили все поголовье, ни одна собака не погибла, даже есть несколько. Двое, которые привезли во время войны, все выжили, так что готова даже вернуть владельцам, если захотят. Станом на 14 листопада в Чорнобаївці відсутні електро- та водопостачання. В процесі відновлення мобільний зв'язок. Також проводяться стабілізаційні заходи. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина.